відношення до таких ганебних явищ громадян, жителів нашої області, відповідна різка оцінка і своєчасне інформування є запорукою успіху в боротьбі проявами корупції. Ну, якщо перейти до статистики, то упродовж 11 місяців цього року слідством прокуратури та міліції скеровано до суду 41 обвинувальний акт про злочини з ознаками корупції відносно 46 осіб. Сума збитків у цих провадженнях сягає понад 200 тисяч гривень. Серед скерованих до суду обвинувальних актів у кримінальних провадженнях про злочини з ознаками корупції, а також внесених до єдиного реєстру досудових розслідувань, можна виділити декілька найбільш актуальних. Почну із найсвіжішого факту. Буквально днями 25 листопада прокуратурою складено та направлено до суду протокол про вчинення адміністративного корупційного правопорушення щодо директора школи-інтернату, який не вжив заходів, спрямованих на врегулювання конфлікту інтересів. Зокрема, не вжив заходів щодо недопущення будь-якої можливості виникнення конфлікту інтересів та не провів невідкладно, не повідомив у письмовій формі безпосереднього керівника про наявність такого конфлікту, який виразився у складанні в березні цього року між школою-інтернат в особі директора та підприємством, представник якого є дружиною керівника. Укладений договір купівлі-продажу на закупівлі товарів складав 9 тисяч гривень. В цьому періоді, в останніх місяцях, прокуратура області повідомлена про підозру керівнику Державної реєстраційної служби одного з районних управлінь юстиції, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 360, отримання незаконної неправомірної винагороди. На сьогодні встановлено, що посадовець, скориставшись своїм службовим становищем, одержав неправомірну винагороду за виготовлення витягів з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Слідство триває, запобіжний захід підозрюваному не обирався в зв'язку із його хворобою. В цьому ж місяці жовтні цього року оголошено про підозру головному спеціалісту одного з відділів Державної інспекції сільського господарства у Вінницькій області за вчинення правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368. Чиновник, діючи умисно з корисливих мотивів, одержав від довіреної особи одного із сільськогосподарських підприємств області на неправомірну винагороду в розмірі близько 7 тисяч, отримавши її у вигляді 4 тонн зерна. Така винагорода призначалась за те, що би не ініціювати проведення перевірки за фактом незаконного використання земельної ділянки розміром 15 гектарів. На даний час слідство у цьому провадженні триває.